Те, що стосується президента Чехії, то я б йому порадив краще вчити свою власну історію. Якщо він каже про торговлю територіями України для того, щоб запобігти якійсь там європейській війні, то давайте згадаємо кінець 30-х років, коли тоді поторгували європейські країни саме територією Чехії, щоб запобігти велику війну. В результаті що отримали? Анексію частини Чехії нацистською Германією, і після цього отримали не велику, а величезну війну. Тому, шановні, вчіть власну історію і вчіться на неї. Україною ніхто торгувати в угоду нікому не буде.